Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. Вибачте, вже підтошнює від всіх експертиз, читання, чи є план наступу на Харків та окупація, і як та чому РФ не візьме Харків, пише Роман Доні. Особливо смішно виглядають намагання заспокоїти містян від людей, які або не мають відношення не те, що до військової справи та аналітики, а навіть до Харкова, або виїхали з Харкова на початку 22-го, або ще раніше і живуть на 500 тисяч кілометрів від міста. З Нью-Йорка заспокоювати ще зручніше. Там дохуя інсайдів, таке собі. Все дуже просто. Перше, так, в планах РФ є окупація Харкова ще з початку 22-го року, як і окупація Києва, Дніпра і навіть Львова з Ужгородом та Івано-Франківськом. Плани РФ стосовно окупації України та знищення державності та частини громадян не змінилися. Плани є, а чи будуть вони реалізовані, то вже залежить від нас всіх та кожного по окремості. Друге, буде наступ, місто буде битися. І буде битися жорстко та з певним задоволенням. Я не шуткую, я вже це бачив. Перші тижні Великої війни зараз буде ще яскравіше. Бо, по-перше, ми всі знаємо, що чекає нас та місто, а по-друге, ну, заїбали вже з тими ракетами та УМПБ. Дайте хоч за горло потримати. Третє, їхати з міста чи не їхати – справа кожного. Якщо є можливість, то чому б і не поїхати? Особливо враховуючи, що РФ буде не просто нагнітати цю тему, а буде підкріплювати бомбовими та ракетними ударами, буде небезпечніше з кожним тижнем. А так, в місті все інше, як останні два роки, і так, як буде до перемоги. І дякуємо всім, хто допомагає ЗСУ, бо просто вірю, ЗСУ не працює. Росія готує масовану десантну операцію на Харків, понад 2000 десантників у тил, а перед цим буде масований обстріл виключно міста Харків. Понад 400 ракет різного типу має подавити оборону, а потім повітряний прорив з Білгорода до Харкова. В той же час аналітик зазначає, що мета нового наступу росіян полягає в захопленні двох стратегічних міст в Харківській області для покращення власної логістики. У західних ЗМІ з'явилося кілька публікації про наступ росіян на Харківську область. Однак, за словами військового експерта, полковник запасу ЗСУ Романа Світана, журналісти мали на увазі наступальні дії на східному березі річки Оскіл та намір російських окупантів захопити стратегічні міста Куп'янськ-Вузловий і Куп'янськ. Про це він розповів інтерв'ю главреду. Останні півтора року росіяни намагаються повернутися у ці два населені пункти. Особливо їм потрібен Куп'янськ-Вузловий, щоб перекидати військові вантажі з Валуйок. Від Валуйок паралельно до річки Оскіл через Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий з півночі на південь йде пряма залізниця. Там вузька смуга, частина Харківської області, яка межує з Луганщиною. До звільнення силами оборони України Куп'янська та Куп'янська-Вузлового росіяни використовували цю залізницю для постачання свого угрупування в окупованій частині Луганської області, зазначає експерт. За його словами, військового аналітика, росіяни посилили обстріли Харкова для того, щоб викликати вогонь. У відповідь свого часу вони підривали будинки своїх же громадян, щоб повісити це на чеченців, призвести Путіна до влади і розв'язати Другу Чеченську війну. Тоді один з епізодів, пов'язаних із цією історією, назвали «Рязанський цукор». А те, що відбувається зараз, «Білгородський цукор» робить висновок Світан. Він також зазначив, що росіяни майже два роки обстрілюють Харків із Білгородської області. І тільки зараз, в останні кілька тижнів, наші генерали ухвалили рішення наносити удари у відповідь усіма засобами ураження, які ми можемо використовувати для знищення їхніх пускових установок. Ось цей другий рік росіяни обстрілюють Харків переважно із зенітних ракетних комплексів С-300. Такі ЗРК застосовуються у балістичному режимі. Вони виводять з ладу інфраструктуру міста і вбивають наших громадян харків'ян. Знищити ракету С-300 у повітрі практично неможливо. Підлітний час становить 40 секунд, швидкість понад 3 махи. Перехопити її дуже складно, можна лише знищувати самі пускові установки, вказує аналітик. Він додав, що для того, щоб вибити установки С-300, потрібно бити по їхньому місцю розташування. Вони розташовані за Білгородом у районі аеродрому. По-іншому ми діяти не можемо, тому що загинуло занадто багато харків'ян. У принципі, нам потрібно було відразу, щойно вони почали бити по Харкову, завдавати ударів по території Росії для знищення ЗРК. Однак у нас не вистачає сил і засобів для таких дій, наголошує Світан. Полковник запасу ЗСУ Роман Світан вказує, що російські засоби вогневого ураження здатні завдавати ударів на діяльності дальності до 100 кілометрів, а нам на такій відстані бити практично нічим. Ми можемо діставати їхні об'єкти в РФ тільки, наприклад, Ольхою або безпілотниками. НАТОвські озброєння нам забороняють застосовувати по російській території, тому ми тут зв'язані по руках і ногах, можемо бити по Росії тільки тією зброєю, яку виробляємо самі. Загалом, я думаю, що найближчим часом будуть серйозні відповідні атаки по пускових установках на території Росії. Мета – знищити їх і убезпечити харків'ян від ударів, резюмує Роман Світан. До зустрічі, друзі! Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!